Я слышу. Телефоном вже насчет вашого боргу до Сбербанку. 20 354 гривні 92 копійки. А ви хто? Нам потрібно сьогодні зробити оплату до Сбербанку. А ви хто? Представник Дельтабанку. Да. Коли оплата буде? Я сказав, я ж вам уже 2.5 роки говорю, обращайтесь в суд. Тут уже не буде, ви ж це розумієте. Ну, нам лише ваші документи продати в колекторську компанію. А хорошо, мені вже дзвонили вже 1000 разів цієї колекторської компанії. Давайте їх туди. Давайте. Нічого не ховають. Давайте їх туди. Кого вам давати? Ну, документи давайте. Ви ж говорите, дадите документи в колекторську компанію. Хоча вони мені дзвонять уже, чорт знає скільки разів дзвонили. Так давайте. Колектора 20. Так ви ж розумієте, що вони до вас як сюрприз приїдуть. Ой, вони їдуть уже 2 роки. Ну, хорошо, давайте вони приїдуть. Ну і що буде? Я все, що буде. Ну, а що буде? Вас погашки не будете ж Новий рік на вулиці зустрічати, на площі. На якій вулиці? Ви посмотрели вообще, ви хоч знаєте, є у моє имущество или нет? А мені байдуже, чувак, ну є мені що. Ну от іменно, у мене його нет, яка вулиця? Проснітесь. Вони вас знають, що вам потрібно. Ну хорошо, то есть ви мені угрожаєте или що? Хто приїде? Колектори? Хто? Хто? Мафія? Повідомлюємо, що до вас буде їхати група колекторів, яка буде забирати 30 тисяч. Хорошо, хорошо. Забирати? Ну, то есть це що, рекет? От і все. Это рекет, да? Ви говорите, що ко мені рекетири приїдуть, да? І забираємо 30 тисяч. Да? Как забирати? Обично. Каким образом? Каким образом? Указ підписав, що вони мають право робити все, що завгодно. Вони приїдуть 30 тисяч, вас заберуть. Как?